партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Перегортаємо листок календаря і сьогоднішній день, 14 вересня, багатий на історичні події. Зокрема, у цей день у 1871 році у Харкові запрацював перший український банк. А вже у 1939-му у Сполучених Штатах Америки відомий авіаконструктор Ігор Сікорський запустив в повітря перший гелікоптер. Яким тернополяни запам'ятають сьогоднішній день і, зокрема, погоду, дізнаємось за мить. Доброго дня. Мене звати Ігор. Я вам привіз сьогодні погоду на 14 вересня. 14 вересня по області буде хмарно з проясненнями. Може обійтись без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер також слабкий. Температура повітря вночі 6-11 градусів. В день 16-18 градусів тепла. Вітаю вас. Мене звуть Аліна. Ми приїхали з чоловіком з Києва. І хочемо вам розказати, яка буде погода 14 вересня. 14 вересня буде хмарно з проясненням. Може обійтись без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер також слабкий. Температура повітря вночі 8-10 градусів. В день 16-18 градусів тепла. 14 вересня – День фізкультури та спорту, а також День українського кіно. А ще сьогодні іменини відзначають Маргарити та Семени. У Тернополі такі імена поширені, отож у багатьох людей свято. Яскравих та теплих днів бажаю вам я, Леся Маньковська. Зустрінемось на каналі ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.